Різнокольорові перуки, карнавальні костюми, святкова мішура. А ще спорт. Перегони за перше місце. Так миколаївці проведжають 2020 рік. Вихованці спортивних шкіл та усі охочі сьогодні взяли участь в карнавальних перегонах. Дмитро – толочний спортсмен з 7-річним стажем, навчається в Миколаївській спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з легкої атлетики. Біжить сьогодні втретє. Я в образі усім відомої Вірки Сердючки. Зробив костюм з підручних матеріалів та старої одежі. Ну такий у мене сьогодні настрій. Ось такі забіги створюють позитив на весь рік. Ще й миколаївці порадуємо. Я вже третій рік беру участь в таких перегонах. Організовує такий забіг щороку Федерація легкої атлетики Миколаївської області. Сьогоднішній забіг – п'ятий. Головна умова для учасників – святковий костюм. П'ятий раз організовуємо ці змагання. Вже традиція. Тут нема перших чи останніх місць. Головне, щоб всім було весело. Кожного року з собою беремо тварин, які є річними символами. Цього року це зробити проблематично, тому я в костюмі бика очолюю спортсменів. Старт новорічного забігу почався від центрального міського стадіону. Близько 40 людей далі попрямували центральним проспектом до вулиці Соборної, звідти до головної ялинки Миколаєва. На Соборній площі влаштували фотосесію та конкурси. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.